Україна вшанувала жертв Бабиного Яру. У День пам'яті на території урочища відкрили новий меморіал. Це 40-метровий дзеркальний диск з 10 високими металевими колонами. У стовпи вмонтовані 32 динаміки, які створюють звуковий коридор з ефектом хору. З кожної колони щогодини звучать дорослі і дитячі голоси, які перераховують імена убитих. Колони і диск інсталяції спеціально простріляні кулями того ж калібру, який використовували під час розстрілів нацисти. У рамках відкриття монумента подію відвідали перші особи держави і представники багатьох релігійних конфесій.